Руслар Бахмутны запт etmek için neселя недербилерні ажей. Баштапның малыматына көре işgalciler шерні Шарх ве Дженюптен ұжыметі. Душман танк ве артиллерия тыртыбатларını kullanıp шерде да zarar көрмеген биналарını ұжыметі. Бұнен берабер Белоеревка ве Маринкада душманның атеш алтында болуна. За наявною інформацією, на тимчасово захоплену територію Херсонської області для поповнення втрат і посилення підрозділів на лінії зіткнення прибуло до 2000 осіб з числа російських мобілізованих. Разом з тим, окупаційна влада видала розпорядження про підготовку евакуації для так званих банківських установ. Підготовлено евакуаційні списки завезених російських медпрацівників і вчителів. Об'єкти гуманітарної сфери в Херсоні припиняють роботу. Украина арбилері кечкен 2 hafta devamında Ukraina semasında olған Ирандан ясалған Шахид 136 дронларының %85'ini urgan. Buna Hava Mudafa Kuvvetleri'nin spikeri Yuri Ignat haber etті. Uqayd etkеніне көре Ruslar bu dronlarını kullanı başlағанından berili Ukraina arbilері оларынан nasıl şekilde belgilep zararsız alğa ketirmekni da yaxşı anladı. Tek oktyabrның 10'ында düşman Ukraina tarafına 176 дрон камикадзе yollagan. Питання було часу, так? Про це не раз наголошували. Від першого застосування, який був в Куп'янську, це був 13 вересня, до нинішнього дня, зрозуміло, військовослужбовці набули певного розуміння, органи військового управління теж набули певного розуміння, як організувати взаємодію, як організувати прикриття на певних ділянках, якими силами та засобами їх збивати, знищувати, виявляти, спочатку виявляти, потім знищувати. І таким чином на сьогоднішній день ми маємо ці 85%. Almanya bergen Irist зенит ракета комплексы uzuna pek effektiv gösterdi de Yuri Ignat. Onun sözlerine göre Ukrainaga modernizatsiya yapılgan kompleks teslim etilgen. Kompleksdan 8 raket atuf konteyneri bar. Bu sistema raketa ve pilotsuz uçucu aletlerini yok etebilir. Yakın ayları Ukraina da birkaç bölek kompleks almalı. Те, що Україна отримала і буде отримувати далі, це вже новітня модернізація пройдена. Із такою модернізацією таких комплексів ще немає ніде у світі, а в Україні вже є. Єдиний в тому мінус великий – те, що їх мало. І очікується, що дійсно німецька промисловість набере обертів саме для того, щоб збільшити кількість виробництва і щоб Україна отримала якомога більше цих комплексів на озброєння саме повітряних сил Збройних сил України. Rusya terroristleri Херсонны дегелде Украина женебіні шу cümleden qaramna tutup olmayacaklarını anlay. Bunu Prezident Volodymyr Zelenskiy öz video müracaatında kaydetti. Bundan sebep olar Kakhovka gidroelektrik stansiyasında terakt yapabili. Ukraina istihbaratı haber etkenine göre işgalciler Bent ve stansiya agregatlarını mayınlagan. Bent patlatılması tabiat felaketine getirebilir. Звичайно, ми розуміємо, що окупантам байдуже, що буде з територією України. Вони цим своїм терактом можуть знищити, серед іншого, навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховський ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим. Gidroelektrik stansiyasında terakt gerçekleştirilmesi Ozek silahı kullanılması kıbıdır. Zelenskiy dünya liderlerine böyle tehlikeye yol vermemek için işgalci devletine yerine koymağa çağırdı. Наслідки для Росії мають бути відповідними. Світ повинен реагувати превентивно. Це ключове зараз. Принцип превентивного реагування на загрози безпеці нарешті повинен стати одним із базових для міжнародної політики.
Сабадан душман Запорижжаны С-300 ракеталарынан ұжым етті. Шиырынан фарқлы көшілерінде 6 патлав еңгіраған. Евелден олған малыматқа көре, мермілерінен бұры мектеп территориясына түшкен. Мектептен дамы зарар көрген пенжерелері қырылған. Да бір ракета мескен евге ұрды. Ракета ұрған квартирада шуан кімсе бұлынмайды. Патлавдалғасы диварларына еқіп газ борысына зарар кетірді. Шиырның инфраструктурасы да зарар көрді. 5 инсан яраланған. 4 полис хадимы ве 1 цивил инсан. 3 полис хадимы орта ағырлық яралар алған. Дигерек инсан еңгіл яралар. Рашислер шиырны кенеде бойлы ракеталарнен ұжым ете біле.